Заключний матч свого чемпіонського сезону у Миколаєві проти тамтешнього одноіменного футбольного клубу «Дніпро-1» розпочав 40-хвилинною затримкою, яка була викликана зливою. Щось подібне вже мало місце у протистоянні обох команд. Щоправда, півтора роки тому підопічні Дмитра Михайленка були у гостях у суднобудівника. Щоправда, тоді другий тайм довелося перегравати через декілька місяців. Що стосується нинішнього складу, то вперше у сезоні зі стартових хвилин на лінії воріт з'явився голкіпер Бабічин. В обороні Романюк, Лоперіонок, Логінов, Польовий. Опорний хавбек Батагов, група атаки Біляєв, Загальський, Назаренко, Кожушко, Кузик. Поєдинок через дискваліфікацію пропускав Когут. Звичайно, що погодні умови і стан поля відбилися і на грі. Слизький газон не давав можливості гостям діяти у їхній фірмовий комбінаційний футбол, тим більше, що м'яч нерідко просто застрягав у калюжах, особливо на флангах, де скупчення води було особливо критичним. Господарі першими пристосувалися до такого стану справ. Більше того, після удару Войцеховського м'яч побував у сітці воріт дніпровців, але за мить перед цим лайсмен зафіксував офсайд. У свою чергу спортклубівці мали відмінний момент відкрити рахунок після удару Кожушка, який знаходився на лінії воротарського майданчика, але Шкіряний прийшов вище поперечини. А ближче до перерви спортклубівці отримали чисельну перевагу. За два попередження впродовж 10 хвилин з поля було вилучено оборонця миколаївців Горвата. Після відпочинку у матчі повністю домінували підопічні Дмитра Михайленка, які практично заточили миколаївців у їхній гарнізоні. Зрештою, збігав час, а гості ніяк не могли втілити власну перевагу у забиті голи, і тільки на 79-й хвилині поєдинку Лоперіонок підключився на кутовий і таки спрямував м'яч у сітку після добивання. Не встигли господарі прийти до тями, як майже відразу Яворський встановив остаточний рахунок у матчі після контратаки за участі Панасенка і Шаповала, що вийшли на заміну. 2-0 спортклубівці перемогою завершують свій чемпіонський сезон у першій лізі. Її турнірна таблиця остаточно набула такого вигляду. Спортивний клуб «Дніпро-1» на її чолі, натомість ковалівський «Колос» другий і в перехідному матчі за право на підвищення у класі зіграє з 11-ю командою прем'єр-ліги. Натомість в іншому подібному протистоянні третя Луцька Волинь очікує, хто в елітному вітчизняному дивізіоні фінішує 10-м. Про це ми дізнаємося найближчої середи, 26 травня, коли у прем'єр-лізі буде зіграно заключний тур.